Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ «Об'єктивно» про найактуальніші події регіону 5 серпня. Сьогодні у випуску. Проти капіталу агресора. Активісти у вишиванках мітингували під російськими банками. Салютам у Сумах – зась. Виконком заборонив запускати фейерверки на території міста. Допомогти може кожен. Сумчанин взяв опіку над родиною Залчевська. Часи параді вишиванок лишилися в минулому. Вулицями Сум пройшов марш вишиванок. Крім збору добровільних пожертв на потреби сумських вояків, учасники акції виступали проти діяльності російських банків в Україні. Жертвами протесту стали сумські філії. У середмісті Сум – люди у вишиванках. Ціль їхнього маршу – мирна і шляхетна – зібрати кошти на потреби сумських військових. Особисто я приїхала сюди із селища, що на Сумщині, підтримати наших військових. Ми збираємо сьогодні кошти якраз для них. Ну і щоб всі знали, що ми підтримуємо. Сумщина – це український край. У наймолодших тут своя мета. Я прийшла сюди підтримати Україну і... щоб вона була незалежною від усіх країн. Я прийшла підтримати Україну, щоб вона була найкращою у світі. Організатори вже знають, куди підуть кошти. Цього разу допомагатимуть сумським прикордонникам, що перебувають на Луганщині. Так як ми з ними координуємо всі спільні дії, вони повідомили про те, що у них наразі дуже скрутне становище з питною водою, з засобами гігієни, тому ми відповідно вирішили зібрати кошти саме для них. У національному вбранні люди не лише збирають кошти, а мітингують проти грошей, щоправда, російських. Адже, на їх думку, через банківські установи Росії фінансуються сепаратисти на Сході. Окрім того, після захоплення Криму росіяни змусили усі без винятку відділення українських банків звернути свою діяльність на півострові. Треба нагадувати людям, щоб вони звертали увагу на вивіски. Вивіски, які сигналять про те, що ці підприємства, банки належать Росії, вони мають бути ігноровані кожним українцем. Сьогодні треба підтримувати своє, підтримати свою армію, підтримати українську економіку, а не фінансувати окупантів. На чолі із нардепом колона учасників вирішила показати своє ставлення до російських фінансових установ. Під руку патріотів потрапили вікна сумського відділення банку з російським капіталом. Після розпису фасаду фарбами Ігор Мірошніченко прямує всередину. Не можна працювати, не можна мати подвійних стандартів, бути в день працівником Банка Росії, а ввечері патріотом України. Треба усвідомити, наскільки це важлива відповідальність, наскільки це серйозна загроза сьогодні. За словами нардепа, він ще 2 місяці тому зареєстрував у Верховній Раді законопроект про заборону діяльності російських банків в Україні. Тому що це абсурдно. В той час, коли країна-агресор розкрила проти нас війну і знищує наших людей, її банки тут працюють і процвітають. Це просто вершина цинізму. Марш вишиванок рушив далі, а працівники банку узялися відчищати свою установу від антиреклами. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Сумчани не поспішають записуватися у загони самооборони. За місяць їх вдалося наповнити лише на 30%. Разом з тим, говорить сумський військовий комісар, завдання, яке поставила держава, буде виконане. Адже до самооборони записався навіть міський голова. У березні під час першої хвилі мобілізації більше 1000 сумчан висловили бажання стати добровольцями. Щоправда, багатьох з них довелося відправити додому через існуюче вікове обмеження. Нині Верховна Рада внесла зміни до закону, але городяни до військомату йти не поспішають. Ви розумієте, з'явилося або відкликнулися на наші побажання з'явитися до військового комісаріату, ну, 20%, не більше. Решта... та ми зараз не можемо, у нас свої проблеми з'явилися, і тобто та волна патріотизму, яка була на той час, відсутня. Втім, переконаний Юрій Полоус, загони самооборони, які покликані захищати населення та об'єкти інфраструктури, рано чи пізно будуть сформовані. На добровольців у військоматі чекають кожен день. Сюди ми приймаємо всіх бажаючих, не дивлячись навіть на вік. Але людина, яка має бажання і... не те, що бажання, а готова тримати зброю. Загони самооборони, визначений штат, визначена кількість їх, визначена зброя і озброєння. Так що, якщо є бажаючі, в військовому комісаріаті проводиться запис
запис дійсно в ці загони. Вони пронумеровані, мають своїх командирів, вже визначені. Дійсно, запис проводиться з 9 ранку до 17 години кожен день. На міського голову комісаріату чекати не довелося. Очільник обласного центру зробив те, що, на його думку, має робити кожен справжній чоловік в умовах війни. Я хочу сказати, що кожен з нас повинен починати з себе. От, і я вам хочу показати, це не заява, це рапорт, тому що в військових частинах це називається рапорт. Це рапорт на те, щоб мене зарахували до лав загону самооборони. Сьогодні кожен з нас, кожен сумчан потрібен розуміти, що сьогодні треба боронити свою землю. Міський голова говорить, якщо буде потреба, як військовий у запасі очолить один із загонів. Крім того, стати до лав самооборони висловили бажання більшість його заступників. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Святкові салюти не на часі. Таке рішення прийняв Сумський виконком. Крім того, посадовці затвердили перелік підприємств, що відтепер замість КП «Сумижитло» обслуговуватимуть 45 будинків сумчан. Цього року міська рада дозволила сумчанам самостійно обирати обслуговуючі організації. Наразі цим правом скористалися мешканці 45 будинків. 23 з них обслуговуватиме підприємство «Рембут», ще 14 – «Житло-сервіс Інвест». По 5,3 будинки дісталося «Жилищнику» та «Техкомсервісу» відповідно. Рішення про визначення цих організацій виконавцями послуг збиралися прийняти ще у липні, але відклали через знайдені порушення. Минулого разу я особисто утримався за прийняття відповідних рішень, оскільки документи, які були оприлюднені, не витримали той термін згідно чинного законодавства. Цей термін закінчився 30 липня. Сьогодні ми вправі з юридичної точки зору розглядати ці питання, і я буду абсолютно голосувати за. Ми казали, що монополії Сумжитла не повинно бути. Яким чином ми виходимо сьогодні з цього питання? Ми не даємо можливість людям не конкурсом, де не зрозуміло, хто яким чином отримає перемогу, а їхнім особистим голосуванням кожний по своїй квартирі, по своєму будинку визначатися, хто буде обслуговувати їхнє житло. Якщо мешканців будинків не буде задовільняти якість обслуговування, вони мають право змінити своє рішення щодо надавачів послуг. Сьогодні люди по своїй волі йдуть до вас. Ви берете на себе велику відповідальність. Я хочу, щоб ця відповідальність відповідала європейським нормам. От зробіть так, щоб люди були довольні. Ще одним рішенням виконкому стала тимчасова заборона салютів і феєрверків у місті. Чиновники одразу попереджають, підприємства, на території яких лунатимуть вогняні залпи, каратимуть копійкою. Кожне підприємство відпочинку, яке дає можливість своїм відвідувачам робити такі заходи, запускати ці салюти, буде оштрафовано на 1700 гривень. Скільки триватиме заборона, поки не визначилися. Щонайбільше до Нового року, щонайменше до Дня Незалежності. Мер до такого рішення просить ставитися із порозумінням. Я хочу вибачитись за те, що ми забороняємо якусь дію вашу, що є сьогодні правом кожного громадянина. Кожен має право. Але я хочу сьогодні до вас звернутися, що не тільки не час духовно, морально, але не час і економічно. До слова, ціна на одну установку феєрверку стартує від 1500 гривень. Зекономлені на розвагах кошти краще направити на потреби армії, переконаний Олександр Лисенко. Окрім волонтерів, збором коштів військовослужбовцям, зокрема 27-му артилерійському полку, у Сумах займається спеціальний благодійний фонд. На сторінках його сайту кожен може побачити, чого саме потребують армійці і куди вже витратили зібрані кошти. К сожалению, прийшло сьогодні ізвістя таке, що ночі погиб в бою один из солдат, были обстреляны один солдат полка, и двое получили ранения. Будем тоже помогать. Не все еще просто, и нужна ваша помощь, армия. Нужна ваша помощь тем сумчанам, которые служат. Олександр Лисенко подякував усім, хто допомагає військовим, і закликав сумчан скоординувати зусилля. Бо від злагоджених дій усіх сторін залежатиме, наскільки швидко військовослужбовці отримують те, що їм вкрай потрібне саме зараз. Анна Світлична, Валерій Ковленко, АТВ. Обласний центр має підтримати військовослужбовців, що знаходяться у зоні АТО, та їхні сім'ї. На цьому під час останньої апаратної наради наголосив Олександр Лисенко. Також мер Сум буде більш жорстко реагувати на невиконання керівниками комунальних підприємств своїх обов'язків.
На апаратній нараді було офіційно представлено нового директора департаменту інфраструктури міста. Ним став екс-голова фракції «Батьківщина» Юрій Шнітки. Міський голова призначив його на посаду після стажування без проведення конкурсу. Втім, заступник мера Віктор Волонтерець переконує, така процедура цілком законна. Може міський голова призначати після відповідного стажування людей, які мають відповідну спеціальність, значний досвід роботи, в тому числі і на керівних посадах. І тому призначення без конкурсу, а через стажування є таким, що відповідає чинному законодавству. Одне з пріоритетних завдань для керівництва обласного центру та його громади – підтримка військовослужбовців, що знаходяться у зоні АТО. Олександр Лисенко буде виносити на сесію міськради пропозицію щодо виділення кількох мільйонів гривень на потреби 27-го реактивного полку та 15-го батальйону самооборони. Я хочу вам сказати, що забезпечення наших військових – це недостатньо. Сьогодні треба терміново допомагати сім'ям всіх хлопців, які знаходяться в АТО. Яким чином? Моя пропозиція – це відміна плати, квартплати до кінця року. Це той мінімум, що ми можемо з вами сьогодні для них зробити. Аби ці та інші рішення були прийняті на сесії, Олександр Лисенко закликає депутатів відмовитись від відпусток і припинити внутрішні чвари. Разом з тим, очільник міста вимагає від керівників комунальних підприємств виконання своїх обов'язків. Так, через вщент переповнені урни на вулицях міста догану отримав директор Суми жилкомсервісу. Чому вони сьогодні повні, а? Дивіться, от ми ділимо таким образом, щоб для вас це не було несподіванкою. Ми не будемо більше, до обіду це було прибрано. Сьогодні ви отримаєте першу догану за те, що сьогодні не убрані мусорки. Працювати будемо таким чином. Не справляємося, не треба неділі, не треба дві. Догана, друга догана, звільнення. Посадовці також розглянули питання незаконно встановлених літніх майданчиків та водних скутерів, що становлять небезпеку для відпочивальників. Керівник управління з надзвичайних ситуацій вважає, що останню проблему має вирішувати обласна рада. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. У Конотопі троє малолітніх дітей, покинувши оселю, вирушили на пошуки своєї мами. Відчиму залишили записку з вибаченнями про свій вчинок. Тож правоохоронцям довелося розшукувати одразу чотирьох людей. До чергової частини Конотопського райвідділу міліції надійшов дзвінок від чоловіка, який повідомив про зникнення своєї співмешканки. Жінка вже три дні не з'являлася дома. Йому ж довелося доглядати трьох її дітей. Слідчо-оперативна група була направлена на місце для встановлення причин про те, що вона пішла з місця мешкання. Але прибувши на місце, було виявлено також записку, де написали дітки ці, що вони теж не хочуть в інтернат і покинули своє місце мешкання. З'ясувалося, що в соціальних працівників і раніше були претензії до молодої жінки, яка зловживала алкоголем. Головною претензією до цієї матері це було єдине – це зловживання спиртними напоями. Проте вона пройшла курс лікування і на минулому тижні вона з'являлася в нашу службу у справах дітей і візуально вона почала виглядати набагато краще. Вона розповіла про те, що вона влаштувалася на роботу, про те, що в її житті все владналося. Помешкання, де проживає родина, важко назвати затишним. Обшарпані стіни, бруд і тарганина, вкритих цвіллю стінах. Альтернатива такій домівці – інтернат. Та діти обрали інший прихисток, до якого і втекли втрьох. Так а де вас знайшли міліціонери? В Халабуді. В Халабуді? А що це за Халабуда? Не знаю, це Владікина Халабуда. Владіка Халабуда? Брата? Ну, Владик, як це твоя, так розповідає, що це за Халабуда? Ну, Халабуда за гарсполком, а ми там всі догуляємо. А коли вас сьогодні привели сюди, то ви були голодні? Ні. Ні? А де ви їли? Ми котлету з хлібом з'їли і чай з булкою пили, і котлету з маслом і колбасою. А де це вас так гарно годували? Ну, це дідусь на чай приглашає. Проблемну родину добре знають сусіди. Люди, як можуть, підгодовують малюків, найстаршому з яких 11, а найменшому – 6. Там такі дітки, що вони за мамою. Дітки за мамою, і діти дуже хороші. Вже не скажеш нічого. Діти хороші. А мама? Мама таке. Дітей жалко, звісно. Такої мамі віддавати.
Наступного дня на одному із заміських пляжів міліціонери знайшли матір дітей. Вона була у стані сильного алкогольного сп'яніння, тому малечу передали до Центру соціально-психологічної реабілітації. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України у Сумській області АТВ. Пожежа в машинному відділенні локомотиву сталася сьогодні у Шосткінському районі. У цей час до паровозу було приєднано вагони, де перебувало 15 людей. Загоряння виявив машиніст поїзда, який разом із своїм помічником від'єднав локомотив від пасажирських вагонів та від'їхав на безпечну відстань. Використавши 6 тонн води та 150 літрів піноутворювача, вогнеборці ліквідували пожежу. Внаслідок загоряння пошкоджено електрообладнання, пульт керування та кабіну машиніста. Загиблих та постраждалих немає, перерви в русі потягів не відбулося. Шукали металобрухт, знайшли вибухівку. У лісосмузі Конотопського району неподалік залізничної зупинки металошукачі натрапили на 5 предметів, схожих на боєприпаси. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій ідентифікували їх як артснаряди часів війни. Небезпечну знахідку знешкодили і за допомогою спеціального обладнання обстежили навколишню територію. Проте інших боєприпасів не виявили. Вибухонебезпечні предмети являють дуже велику небезпеку, тому що кожного вибухонебезпечного предмету є свій радіус розльоту осколків. Взяти, наприклад, від самого меншого, від гранати, в неї розльот осколків складає до 20 метрів. З початку року рятувальники Сумщини знешкодили близько 300 вибухонебезпечних предметів часів війни. При виявленні будь-якого вибухонебезпечного предмету або предмету, який схожий на вибухонебезпечний предмет, велике прохання огородити його і не чіпати, не розпалювати багаття при ньому. І срочно сповістити про це місцеві органи виконавчої влади або службу 101. Один в полі не воїн, тим більше далеко від батьківщини із дитиною на руках. Аліна Шинкаренко із півторарічною донечкою потрапили на лікарняне ліжко в Сумах. Як маленьку родину із Алчевська зустріли в обласному центрі, дивіться у сюжеті. В дитинство Насті втрутились війна і хвороба. Коли почалися військові дії на Сході, вона із мамою приїхала з Алчевська на Сумщину до родичів. А згодом дівчинка занедужала. Ми вирішили, що нам потрібно поїхати додому, все-таки як би вдома обслідуватися. Вот. Ми приїхали додому, нас посмотрел хірург. Він сказав, що нам потрібно їхати на область, в Луганськ. А так як там зараз йдуть бойові дії і там зараз не производять лічення, нам сказали приїхати там, де ви були, тобто в Сумську область. Так, зібравши найнеобхідніші речі, маленька родина повернулася до Сум. Двері на стоні відчинила обласна дитяча лікарня. Сьогодні тут за здоров'я дівчинки бореться когорта фахівців. Дівчинка Парфьонова Анастасія, годик їй, вона поступила к нам з підозрінням на острий гематогенний остеомиеліт лівої бедренної кості, воспалительний інфільтрат лівого бедра. 24 июля. На данный момент идет обследование и противовоспалительное лечение. Диагноз острого гематогенного остеомиелита, то есть воспаление кости, не подтверждается. У дівчинки це не єдині скарги на здоров'я. Її лікують, а мати розмірковує над подальшим буттям. Зізнається, мала надію лише на себе і на Бога, доки на її біду не відгукнувся доброчинець. Нам дійсно сказали в Алчевську, що на ноги ми її не поставимо там. А сюди от ми приїхали, Валерій Ніколаєвич согласився нам допомогти. Пан Валерій чи на щоденно приходить у хірургічне відділення з гостинцями. Для родини з Алчевська він – уособлення щиросердної і хлібосольної Сумщини. Ми всі громадяни України, мій громадський обов'язок – це допомогти таким дітям, тому що дійсно там трудна ситуація у Алчевську. Я думаю, що любий з нас, хто б це не був, якщо він дійсно українець, він допоможе, чим зможе. Близьких тут у них немає, щоб десь хтось до них звернувся, щоб десь їх допоміг, щоб до когось було звернутися, щоб якусь допомогу оказали. Ну, я думаю, що тут її окажуть допомогу, і вона буде здорова і поїде колись на свою батьківщину. Поки ж вони радо приймають усіляку допомогу. Попри свій маленький вік, Настя відповідає взаємністю благодійнику і зустрічає його як справжнього друга. В Сумах вона знайшла ще одну близьку людину.
свою однолітку Дарину із будинку малюка. Сьогодні дівчата з різними долями та з різних міст України ділять одні іграшки на двох. Ніна Паустовська, Сергій Матенко, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Залишайтесь на АТВ.